В Украине необходимо создать отдельный орган по защите переселенцев, считают оппозиционеры. Государство, по мнению Юрия Бойко, должно помогать людям, которые потеряли практически все и начинают жизнь с нуля. Таких сейчас 1 700 000. Многие месяцами не могут получить соцвыплаты, дети не могут получить паспорт, поскольку нет прописки. Сегодня Бойко встретился с многодетной семьей переселенцев из Донецкой области. Пообещал, депутаты на законодательном уровне будут отстаивать права переселенцев. Законопроект 4794 авторства нашей фракції, якому буде, згідно з якому буде соціальна допомога людям, які постраждали внаслідок бойових дій. Сьогодні парламент, внаслідок того, що він неефективно працює, у нього руки не доходять там за політичними речами до проблем, які дійсно турбують людей, але ми будемо ставити, ми будемо наполягати, щоб ці проблеми були вирішені. Закон 4794, про який я вже казав, він вже знаходиться в парламенті і є в порядку денному. Ми сподіваємося, що всі фракції підтримають його і він буде проголосований.